Вельштер'єр – веселий, яскравий і розумний пес, який любить бавитися як з людьми, так і з тваринками. Він енергійний, має грайливий характер. Також вірний та відданий своїй родині, особливо обожнює дітей. Вельштер'єр бажає постійно перебувати на висоті. Саме тому намагається піднятися на столи та інші високі меблі. А ще пси полюбляють полювати. Тож якщо у вашому домі оселилась саме ця тварина, частіше дозволяйте їй займатися своєю улюбленою справою, щоб вона не занудьгувала.